оперети 9-10 червня показав ужгородським глядачам свою останню роботу. Дві оперетки – «Верховинська кров» Бобульського і «Подгоряне» Гушалевича. «Верховинську кров», власне, не можна назвати в повному розумінні цього слова опереткою. Це, скоріше, водевіль з співами, які писали старовину, але не на одну або дві дії, а на чотири. Знаєш, як розбор полюту. Водевіль з співами – це окремий жанр п'єс, який дуже був модний і користувався любов'ю публіки в середині 19 століття. То нам потрібно вже влаштувати водевіль з співами біля смереки. Ей, смереко, ти чому ростеш далеко? Як там? Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. А сьогодні ми плануємо водевіль під назвою «Хашлама». От. Буде там входити такі пісні, як пісеньки, як баклажани синенькі, кабачки, очевидно, помідори і декілька видів м'яса. Все це буде співатися в казані, підігріватися карпатськими дровами і заправлятися яфинівкою від пана Василя. Підписуйтесь на канал «Смачна країна», ставте лайки, подобайки. Готуйте смачні страви із Костянтином Грубичем. І пам'ятайте, смачна країна, міцна родина. В. Маркуш, переможець. Ми двоє кинулись у бій. Я серце, він же пазурі. Ми рвались, дерлись до крові. Я серце, він же пазурі. Роздер надвоє мою грудь. Кривава, дика його лють. Він жадно ссав з груді нектар. Життя безсмертного то дар. Роздертим серцем кат вдавивсь. А з крові полумінь здіймивсь. Їсти хочу, їсти хочу, рибку хочу, рибку хочу, можна навіть без.